Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив мирний план щодо завершення війни в Україні. Про це він пише у своїй авторській колонці у виданні Daily Mail. Тож далі будемо з вами оглядати цей величезний матеріал, багато цитувати і, звісно ж, пригадувати. Це був момент, коли Дональд Трамп переміг на листопадових президентських виборах, пише Борис Джонсон. І тут йдеться не лише про замах, ми не говоримо про дивовижний факт його виживання у Батлері, штат Пенсільванія, коли десятки тисяч охоплених жахом шанувальників побачили, як він падає, а кров тече з рани на його голові, значення якої спочатку було надзвичайно незрозумілим, додає екс-прем'єр. Ні, момент істини, навіть откровення, так це називає Борис Джонсон, настало через кілька секунд, коли агенти секретної служби намагалися стягнути його з місця події. Саме тоді Дональд Трамп показав свій характер, каже Борис Джонсон. Він блискавично підтвердив не лише своє територіальне чуття і свою мужність, щойно вражений рушничною кулею великої потужності, він не дозволив себе пасивно віднести. Він керував ситуацією, звільняючись від своїх охоронців, порушуючи їхні протоколи безпеки. Дональд Трамп піднявся, поки не переконався, що натовп може його побачити. Стискаючи кулак, Трамп начебто закликав своїх прихильників боротися. Після розмови з Дональдом Трампом цього тижня Борис Джонсон робить такий висновок. Він має силу та хоробрість, аби врятувати Україну, встановити мир і зупинити катастрофічне поширення війни. Ще б деякі інші республіканці не говорили про Україну в минулому. Я вважаю, що Трамп розуміє реальність. Поразка України буде масштабною поразкою Америки. Йдеться не лише про зникнення свободи та демократії, цих кардинальних американських цінностей, і про поневолення українського народу, хоча цей результат сам по собі був би сумним. Йдеться про довгострокові наслідки перемоги Путіна. Практичний вплив цієї катастрофи на Європу, США та світ. Якщо Путін переможе в Україні, він, звичайно, не зупиниться на досягнутому. І у підтвердження своїх слів Борис Джонсон наводить також деякі з тих жахливих, а я ще від себе додам, огидних речей, про які зараз говорить російський президент. Його перевернуте розуміння історії Польщі та причин Другої світової війни, а саме початку. Путін стверджує, британський політик чітко дав зрозуміти, що вважає розпад Радянського Союзу найбільшою катастрофою ХХ століття і хоче його відновити. Якщо буде видно, що НАТО зазнало невдачі в Україні, і якщо буде видно, що США зазнали невдачі, то хто буде впевнений, що Альянс заступиться за своїх членів? Це риторичне питання від Бориса Джонсона, бо ж навіть зараз деякі посадовці з європейського крила Альянсу вже говорять про це у публічній площині. Це жахлива перспектива, каже колишній прем'єр Британії. Все ж її можна було б уникнути відносно незначною ціною без втрат американців, якщо очолюваний США Захід рішуче буде відстоювати свободу в Україні. Українці показали, що можуть і будуть перемагати. Вже сьогодні вони знову відтісняють Путіна на Харківщині, а з росіян на Донеччині стягують колосальну дань. Їхній героїзм неймовірний, але війна триває надто довго і її ціна величезна. Життя, економічна біда та нестабільність. Я вірю, що Трамп може покласти край на правильних умовах для України та Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевнений, що саме він робив би, якби був обраний, але це те, що він міг зробити. Ну і тут вкотре підкреслюю, що, власне, ось цей наш блок етерної години, він присвячений саме думкам Бориса Джонсона. Він не відображатиме певних реакцій від України, які обов'язково, я впевнена, наспіють незабаром від офіційних осіб нашої країни, так, це просто його думки, які він виливає у своїй колонці виданню Daily Mail. Але, зрештою, план, який пропонує Борис Джонсон, він наступний. Перший крок – зміцнити руку Заходу і зміцнити Україну. Протягом останніх 2 років ми постійно бажали українцям перемоги, не даючи їм засобів, розповідає Борис Джонсон. Адже навіть зараз Захід накладає смішні обмеження на те, як українські сили оборони можуть використовувати озброєння. Тож виходить так, що українці б'ються з однією рукою, зв'язаною за спиною. Це порівняння не вперше звучить на міжнародній арені від Бориса Джонсона. Раніше про це говорив і український президент Володимир Зеленський, закликаючи світ
дати більше підтримки і більше зброї у протистоянні з Кремлем. Наразі росіяни за допомогою авіаційних плануючих бомб завдають значної шкоди українським позиціям. Але українці не можуть стріляти у відповідь, тому що США не дозволяють їм використовувати атакам, аби дістатися до російських аеродромів, а Великобританія, на жаль, не дозволяє використовувати Storm Shadow на далекій відстані. Трамп міг би зробити те, що для нього природно – припинити бюрократичну метушню та зволікати, дати українцям ті дозволи, які їм потрібні. А потім, коли Путіна знову відштовхнуть, він міг би запропонувати угоду. Путіну доведеться відійти, принаймні, до кордонів, які були до вторгнення у 2022 році. І щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в ЄС і НАТО. І ми маємо їх запросити приєднатись якомога швидше. Західною зброєю, каже Боріс Джонсон, в Україні користується більше мільйона військових. Зараз вони добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Коли війна закінчиться, не буде жодних причин, чому українські сили не повинні заповнити деякі з 70 тисяч американських військ, які все ще перебувають у Європі, припускає він. Це дало б змогу Трампу заощадити гроші, повернути американські сили додому та змусити європейців зробити більше для власного захисту. Одна з його ключових цілей, підкреслює Джонсон, щоб Росія начебто могла отримати натомість. Британський політик вважає, що є всі види стимулів, які можуть спрацювати з Путіним. Він, звичайно, міг би стверджувати, що так звана спеціальна воєнна операція, а насправді війна, була успішною, і що він, так би мовити, денацифікував Україну. Можуть бути спеціальні засоби захисту для носіїв російської мови, говорить Боріс Джонсон. Перш за все, з Трампом у Білому домі є реальна перспектива деякого глобального зближення з Росією, а з Путіним – повернення до тих часів, коли Росія була партнером G8 і навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти цього результату – силою, продовжує Боріс Джонсон. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони потрібно поважати і що Радянську імперію неможливо відновити. Це означає підтримку українців до кінця. Якби Трамп був у Білому домі, я не думаю, що Путін був би настільки безрозсудним і злочинним, аби вторгнутися в Україну, підсумовує Боріс Джонсон. Якщо і коли Трамп повернеться до влади пізніше цього року, у нього є величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, а й провести світ вперед. Дональд Трамп бачить ризик. Поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки та світу. З іншого боку, перемога України, якщо її правильно поставити, може покласти шлях, як це не парадоксально, для нових і набагато кращих відносин з Росією. Це була б велика перемога для Америки і для всього світу. Я не кажу, що буде легко, це забере сили, це потребує рішучості. Для цього знадобляться сталеві нерви. У Батлері, штат Пенсильванія, Дональд Трамп продемонстрував, що він має достатню мужність для цієї роботи. І бачите, здається, на міжнародній арені в українських колах ця стаття викличе певні дискусії, бо ж з одного боку Боріс Джонсон говорить про те, що Росію можна перемогти лише силою, що потрібно підтримувати українців, а з іншого подекуди відтворює навіть кремлівські наративи, коли ті говорять, що після так званого питання України, тобто після російсько-української війни, стосунки знову налагодяться і все, значить, у світі буде добре, і в Росії зокрема. Я нагадаю, у цих своїх розмислах Боріс Джонсон пропонує після завершення російсько-української війни відновити стосунки з Росією і навіть повернути її до Великої Вісімки, яка зараз зветься Великою Сімкою. Відновити і шанувати, і всяке таке. Тобто Російська Федерація, яка напала на Україну, яка спричинила стільки смертей під час свого повномасштабного вторгнення, потім буде знову членом престижного союзу, і всі її будуть любити, усміхатися Путіну тощо. Ну, знаєте, так собі воно звучить, особливо від Боріса Джонсона, якого в Україні прийнято називати другом нашої держави. Зрештою, є мирний план від українського президента Володимира Зеленського. Він складається з 10 пунктів. Вони абсолютно чіткі, прозорі і, мені здається, підпадають під засади демократії, свободи, тобто тих цінностей, які начебто
так сильно поважає Захід, і там йдеться про відновлення суверенної території, також про ядерну безпеку, також про обмін полоненими. Це ті важливі аспекти, які зараз мають бути на порядку денному у світі, а не думати про те, що коли Росія завершить ту, знаєте, так звану спеціальну воєнну операцію, насправді російсько-українську війну, як значить, до яких союзів їх приймати. Міжнародний кримінальний суд може Путіна прийняти, там от вже готують для цього всі відповідні фактори. Ну, але знову ж таки, до цього питання нам ще з вами дуже і дуже багато роботи. І, зокрема, один важливий аспект полягає у постійній підтримці українських сил оборони. Я нагадаю, що 24-й канал зараз збирає кошти на автівку для підрозділу «Кракен» від головного управління розвідки. Таємничий збір, якщо чесно, але він є дуже і дуже важливий, тому що зараз збираємо кошти для розвідувально-диверсійного підрозділу. Ці хлопці виконують дуже і дуже важкі, але дуже і дуже важливі завдання, буквально ризикуючи життям для того, аби завдати клопоту ворогу. Назвімо це так, і станом на зараз вони потребують надійної автівки для того, аби виконувати ось цю найважчу у світі роботу, протистояти нашому ворогу. Ціна питання такої автівки – 320 тисяч гривень, ми вже її знайшли, треба буде трохи підрихтувати, як то кажуть у народі, і також додатково снастити захистом від дронів, яких на фронті суттєво побільшало, тож є спеціальні системи радіоелектронної боротьби, які допоможуть нашим військовим уникати оцих чергових повітряних загроз від Російської Федерації. 320 тисяч гривень потрібно, але ми з вашою та з Божою поміччю вже зібрали понад половину від цієї суми, а саме 53%. Якщо у вас з'являється таке бажання приєднатися до цього збору, ви можете зробити це за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Також незабаром з'явиться і посилання. До речі, якщо за посиланням на сайт фонду 24-го каналу зайдете, то побачите там низку звітів за ті збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали, за що вам дуже і дуже велика подяка. Я ще раз нагадаю, що збираємо кошти на Nissan Navara для підрозділу «Кракен» від головного управління розвідки. Тож зараз наша команда закликає вас підтримати отой збір на розвідників для того, аби вони могли якісно виконувати свої завдання. Ну, а ще ми з вами точно знаємо, що надійна автівка на фронті – це буквально синонім врятованих життів. І коли вона у них є, то ми з вами можемо трошечки бути спокійними. А потім відкриваємо новий збір і продовжуємо допомагати українським силам оборони. Потреб є багато, але нагадуємо собі, що зараз з вами спілкуємося у неділю, підсумовуємо тиждень, а на фронті вихідних немає. Денно і ночно наші військові протистоять ворогу. Дякую вам за кожен внесок.